виїхав. Біля Юрина ялинки. Юра, твоя ялинка вибачає, використовує як антураж. Вся на історичну тему такий. Така цікавинка. Внук підходить до діда, каже, діду, розкажіть, як було, як на війні було. Та каже, попали ми одного разу внучку в плен. Заводять мене в таку кімнату, наставляють на мене пулемет і кажуть німці. Значить так, або ми тебе зараз відшпіляємо, або розстріляємо. Ну такий, діду, що сталося? Та що? Розстріляли. Підписуйтесь під наш канал, ставте лайки, всі ті речі, коротше. Думу холодно.